У засіданні взяли участь близько півсотні спеціалістів галузі, представивши всі виноробні регіони України. Експертам належало визначити найбільш якісні з-поміж 98 зразків, що продаються в Україні. З них 36 – імпортні, вироблені популярними винними країнами – Францією, Італією, Чилі, Молдовою, Грузією і іншими. Детальні результати дегустації оприлюднять наступного тижня. Однак меседж, який експерти воліли донести одразу після засідання, це те, що вітчизняні вина аж ніяк не поступаються привозним, а часто і перевершують їх. Однак нашого покупця усе ще легко спокусити іншомовною етикеткою. Чому на полці, коли вибираємо вино в праздник або кому-то в гості, хочемо ми цього чи ні, погляд притягує етикетка з іноземними названнями. Дегустація була закрита. И когда открыли результаты, то оказалось, что наши украинские вина, что наши закарпатские вина во многих случаях на голову выше иностранных образцов. Україна серед останніх у світі за кількістю споживання вина. Виходу ж вітчизняних виробників на закордонні ринки держава не надто сприяє. Недалі ускладнюються вимоги до перевезення продукції виноробства. Та це не єдина проблема галузі, яка щороку сплачує сотні мільйонів у державну казну. Дополнительные не только в виде акцизов платим налоги, а еще и в виде платы за лицензию. Там, где в мире ни копейки не платят за лицензию, а у нас платят что? За каждую лицензию 500 тысяч. Но почему-то лицензии надо платить не одну, каждый год 500 тысяч, а 4. И получается не 500 тысяч, получается 2 миллиона. При том всем, что, понимаете, другие не платят ничего. Навіть у не найсприятливішому ґрунті виноградарям та виноробам удається плекати родючу лозу. Зокрема, сорту «Ізабелла», знеславленого цілком незаслужено, проте свідомо. Надто вже конкурентно спроможними стали українські винороби і не без допомоги «Ізабелли». Проростає цей смачний, безпечний і невибагливий у догляді сорт не всюди, а от Україні пощастило. Чи європейський сорт певний винограду, який, можливо, не підходить для цієї території, і при цьому ще й обробляється хімічно 15 раз, може бути, в рік. Чи сорт «Ізабелла», який не потребує цієї обробки. По місту Метанова «Ізабелла» в рамках дозволеного міста має в 3 рази менше, ніж дозволяється. Українські вина заслуговують мати якнайширшого поціновувача. Гідні експорту – це висока оцінка, що пролунала неодноразово. Та ба, винороби кажуть, лише зраділи б, якби смачний нектар, вирощений в Україні, хоч увесь до краплі споживали українці. Для цього вітчизняним виробникам необхідно домогтися ринкового рівноправ'я з імпортними напоями, а також поширювати серед самих споживачів правду про користь і культуру споживання вина.